Будинок, що знаходиться одразу біля в'їзду на парковку до Мукачівської міської ратуші та майбутнього ЦНАПу, зараз потерпає від руйнування. У будівлі розташовано 11 квартир. Прошлого року, 18 листопада, до нас, без нашого відома, прийшов екскаватор і почав рити під стіною сантиметрів 40 землі знімати. Нібито до нового року у нас тут під нашим будинком буде новий тротуар. Мешканці будинку повірили і сподівалися, що вже незабаром на їх території буде гарний тротуар. Як бачите, тротуар вже рік пройшов, і рівно 18 грудня, рік і місяць пройшов, і почали знову, бачимо, той же під вікнами іде, і йому мало, треба ще вирити 40 сантиметрів глибитися. Тобто замість обіцяного тротуару поки що є розриті траншеї. І все б нічого, якби від постійної роботи будівельної технікою не почали тріскатися стіни. Дощовим літо було, вони зняли такий слой землі, у підвалі була все літо вода. Тріщини дали на потолку у деяких квартирах. Зверталася пані Ольга і особисто до міського голови Андрія Балоги. Пообіцяв, бо я була у нього на прийомі, що це через 2 тижні буде готово. Ми укріпимо ваш фундамент, ми з бетоном залиємо, і ви радуйтеся, що буде у вас тротуар. Ми чекаємо, ми віримо. 19 грудня роботи поновилися. Поперечні розрили для того, щоб побачити, нема кабеля, і знову пустити оцей екскаватор, щоб знову вглибився і прямо під будинок. Ми не дозволили. Ми чекали цілий рік. Це дуже довго. А зараз їм треба за один день. Я не вірю, що це зробиться за один день, що це зробиться до Нового року. Це вони розриють і залишать нам до весни, а то ще рік, і будинок буде розрушатися. Мешканці будинку переживають за свої домівки і сподіваються, що до них все ж дослухаються.